Ми у селі Заброди, що у Ратнівському районі, саме у тому селі, яке згодом стане центром об'єднаної територіальної громади. Вибори голови та депутатського корпусу до Забродівської ОТГ відбулися 30 квітня. Хто переміг у виборах і чи чесними були ці вибори? Дивимося далі. Село Видраниця – теж частина майбутньої територіальної громади. Свій вибір тут уже зробила українка латиноамериканського походження, яка живе в Ратнівському районі ось уже більше 70 років. Жінка каже, на її думку, для України головне одне. Щоб все воно було добра, нормально. Добра, щоб... для людей. Добра для людей. Та поняття добра для кожного різне, особливо коли йдеться про підкуп виборців та підказки тим, хто голосує вдома. Роблять неправильно. Сліпі люди, старі, вдома, на дому, підсовують зовсім навіть не з того округу депутатів. Тих, що їм треба. На зауваження жінки на виборчій дільниці у Видраниці уваги не звернули. Тут голову об'єднаної територіальної громади теж обирали на осліп за гроші. До слова, на посаду голови ОТГ балотувалися три кандидати: Михайло Калачук від блоку Петра Порошенка «Солідарність», Панасюк Іван від «Самопомочі» та Михайло Макарук від «Укропу». Як обирали голову, слухайте далі. Лучше, мабуть, не говорити про це. За голос 100 гривень давали. Я чув ще не сьогодні, а раніше, що таке було. По 200 гривень. Я б лічно того взяв би, але я б голосував. Я б мені дали. Тільки я б голосував за того, кого я хочу, а не за того, кого мені там за гроші пропихали. Фактів про підкуп виборців не приховує голова села Поступель, сільська рада якого теж є частиною об'єднаної громади. У такий час зараз ми, може, живемо, що, знаєте, така бідність оця, така все, і люди не то, що вони готові продати. Є такі люди, що, знаєте, що вони кажуть, ну, треба брати все, що дають. Зараз платять, щоб проголосували 500 гривень. То хіба це справедливо? Пані Люба, мешканка села Поступель. За тиждень до виборів жінка дізналася від сусідів, що в селі роздають гроші, аби мешканці проголосували за порошенківця Миколу Калачука. Страшне говорять. Все продане. 200 гривень до цього, а після... Але 200 ще після того, якщо пройде Калачук. Такою фінансовою кишеною для Михайла Калачука став народний депутат України від 21-го округу, куди входить і Ратнівщина, Степан Івахів. Да, від Івахів давали гроші. Ото й патріот хоче Волинь. Не краща ситуація і в селі Лучачі. Про те, що в селі перемогли гроші, тут кажуть навіть кандидати в депутати Забродівської громади. Адамівка, Зоряне, там реально давали по 200 гривень, вже видали по 200 гривень. Вже видали. Сьогодні чи до виборів? Ні, до виборів. Вже три дні, як видали гроші. Реальні гроші. Їх же ніхто не заставляє там не фотографувати, нічого. А реальні гроші дають. Чого люди? Не люди беруть. А це вже село Зоряне. Тут лише 140 виборців. Дільниця розташована у клубі, який от-от завалиться. Але гроші за правильне голосування роздавали і тут. От по селі їздили машини і розносили, але за Калачука і за Гуль. І за Гуль Маріну. Сьогодні тут продалися за 200-500 гривень і навіть за випивку, як це було у сусідній Самарівській громаді. А вже завтра ці ж люди нарікатимуть на владу, яку обрали. От тільки тут справа не у владі, а у виборцях, які готові через матеріальну скруту брати копійки, нехтуючи власним майбутнім. Відповідальність за Забродівську громаду нестиме голова, за якого проголосували за гроші більшість виборців. Ним став Микола Калачук від «Солідарності». На другому місці кандидат від «Укропу» Микола Макарук. Моя колега Лариса Жиловага працювала у Колодяженській ОТГ. Території Колодяжненської ОТГ, до складу якої увійдуть 9 населених пунктів. Як триває виборчий процес, розповімо у сюжеті. Вибори депутатів та голови Колодяжненської об'єднаної громади минули фактично без порушень. Мешканці цієї місцини, за твердженням експертів, показали активну позицію. Загалом проголосувало 72%. Стартував процес з дотриманням законодавства, стверджують члени ДВК. Ми сьогодні повинні определитися, вибрати сільського голову, адже це наше. Ми думаємо, що пройде кандидат, який достойний цього, якого люди підтримають. У Колодяжному центрі громади більше як 500 виборців, з них 34 голосувало удома. Найбільший наплив людей був у обідню пору після церковного богослужіння. Селяни кажуть, ситуація у державі настільки критична, що єдине сподівання – на майбутню ОТГ. Медпункта треба зробити, магазина якого-небудь треба зробити, бо хліба нема, похили люди, не мають як поїхати навіть за буханкою хліба. Я голосую за об'єднання, може, дасть Бог, буде краще. Гармонійно виборчий процес минав у Кричевичах і Скулені. Жодних порушень спостерігачі не виявили. Люди, як і в інших населених пунктах, чекають позитивних зрушень у житті села. Особлива надія на ліпше життя у молоді. Хоча б трохи до них лучше довіра була, чим до цих старіших. В першу чергу настоїть
це дитячий садочок. Дороги, дороги і ще раз дороги, щоб були хоча б поремонтовані. Натомість перед виборчим ексцесом вирізнився невеличкий населений пункт Будище. Тут усього 76 виборців. У ніч перед голосуванням на виборчій дільниці замінили кілька її членів. Відтак усе відбулося законно, кажуть фахівці. Перспективи розвитку саме у цієї громади, до якої увійшли населені пункти 4 сільських рад, неабиякі, впевнений голова фракції «Укроп» в облраді В'ячеслав Рубльов. Спілкуючись з людьми, ми чуємо про тотальний підкуп виборців з боку певного кандидата. На жаль, на цьому окрузі це досить часто проходить на виборах. Ми пам'ятаємо вибори, які відбувалися в грудні місяці. Тоді ми теж зустрічалися з такими речами. Ну, але я сподіваюся на те, що люди все-таки приймуть правильну точку зору. Попри дотримання букви закону, гроші таки взяли верх. За підрахунками голосів, головою Колодяжненської ОТГ став Віталій Кашик, який отримав 54% голосів. Григорій Рудюк посів друге місце. Чоловік допомагатиме і братиме активну участь у розбудові громади неодмінно, адже й надалі лишається депутатом Ковальської районної ради. Та будемо робити все, щоб дійсно разом з людьми підтримувати наші територіальні громади.